Що у нас по п'ятниці? П'ятниця має бути дуже цікава, тому що проведемо півп'ятниці в аеропорті і в літаку, тому що летимо до пациків, щоб зустрітися з нашими страховими агентами і трошки познімати, інтерв'ю не взяти, подивитися, як вони працюють. Думаю, що буде весело. Недавно була одна аварія також, і от що вони зробили. Молодий хлопчина мав сім'ю, дитину, і він погиб в аварії, і вони подивилися, скільки він заробляв в рік, там, скажімо, 200 тисяч в рік заробляв. І його життя, якщо він погиб то в 25 років, він до 70 років на average мав жити. Тому вони цю суму розбили до 70 років. І це був total loss, який ця сім'я отримала. Тому в вашій компанії 1 мільйон, хлопці заплатите більше. Тому це так. Коротше, ми з вами ще поговоримо. Напевно, піднімемо до пару мільйонів наше liability, будемо розбиратися. Мене звати Паша, партнер Максима, страхова компанія U-Trust. Чи ви на каналі Load & Go? Підписуйтесь. Підписуйтесь, так. Мій бекграунд. В страховці я 6 років, плюс-мінус 6 років. До цього взагалі не займався страховкою, все, що зв'язано з бізнесом, страхування, це не до мене, ніколи не думав, не любив, так офісна робота, думав, що сидіти за комп'ютером зранку до вечора не моє. Я 12 років знаходився в Штатах, закінчив тут школу, пішов в коледж вчитися на медбрата, на медика, да, так що це зовсім друга індустрія, нічого до цього немає. У тебе потенційна могла бути зарплата, коли ти б вже вийшов і так далі. Коли я вчився, приблизно я розраховував, що десь 23 роки я закінчу, получу свій диплом, так сказати, і зарплата, ну там 30-32 долари в час. 30-32 бакси. Десь в середньому воно так було. А мій брат, кстати, він вже працював в страховій компанії, я дивився, там він працює. То це якраз цей знайомий, про якого Максим розказував, який показував йому колись зарплату. Затягнув це все. Що це дуже перспективна, там, скажімо, індустрія і так далі, чим можна займатися в житті. Давайте так, пішли ви працювати в вашу першу компанію, так? Скільки часу ви там попрацювали і потім такі, ми роздуплилися, давай відкриваємо U-Trust. Скільки часу? Приблизно ми працювали десь 8 місяців. 8. Навіть не рік. Так, ні, навіть не було року. Ми 8 місяців відпрацювали. Більше того, я уїхав був в Україну, ти також уїхав. Уїхав в Україну десь на 1,5 місяці. Там перед тим я ще взяв якийсь відпуск. То якщо все скласти, то десь плюс-мінус 8 місяців. 8 місяців і ви такі, типу, все, ми Саме цікаво, що я ще не знав взагалі, що таке клейм, як клейм відкривається, там ренювал як робити, які процеси ти, за цих 8 місяців ти не встиг. Тебе ренювал просто ще не прийшов. дійшов, да? Прикол. Окей, добре. І що вам було потрібно для того, щоб відкрити компанію свою? Ну, LLC, звичайно, потім ліцензія страхова, тобто на особу, як мене, на Павла. І вже якщо LLC, то окрема ліцензія йде на LLC. Всі ці страхові ліцензії потрібно зробити, придбати. І друге, вже ти йдеш до страхових компаній, вже домовляєшся з ними про те, що ти будеш продавати їхній продукт. Так. Багато таких компаній на ринку Америки? Досить багато, дуже багато. Це десятки чи це сотні, тисячі? Ну, в загальному, якщо страхові компанії, це сотні, якщо це тракінг, там є вузьке поле там тих компаній. Це можна у вас страхові, які страхують траки? Так. Okay. Це трохи така вже ніша, більш вузька. Це дуже низька ніша порівняно з іншими страховими продуктами. Тракінг дуже така вузька ніша, і в принципі досвід ти можеш отримати лише на практиці. Тобто піти, вивчитись десь і стати крутим агентом так не вийде. Тобі треба попасти в класне агентство, де тебе прокачають, ти навчишся і ти зможеш стати спеціалістом. Окей. Скільки ти працюєш з U-Trust вже? 2 роки працюю з U-Trust. І як тобі? Мені просто чудо. Мені одне жаль в тому, що я раніше не прийшов. Чесно сказати. Це одне, що I wish I could say, що я тут працюю 10 років. Якщо б ти міг оцінити U-Trust з 1 до 10, яку б ти оцінку дав? Мінімум 120. Мінімум 120. Хлопці, ми не платили йому. Якщо ми не платили. От маєте розуміти, які тут люди працюють. І
подумайте, чи вартує сюди йти, бо я думаю, що дуже вартує. Я більше того скажу, я почав прямо з нуля. У мене були біли, сім'я, все. Но я свідетель того, що Америки, the American dream. If you want it, you can have it. Hard work, dedication, 120% of the time. І ви побачите результати. А якщо ви хочете, зайшли і ви зразу з дерева хочете вже гроші рвати, ну, вертайтесь кудись назад. Тут цього не буде, я вам чесно На скажу. якій позиції ти працюєш? Яким ти, да. Я агентом, простим агентом. Ти реально, який мінімум, що ти міг би заробити, а який максимум? Ну, не кажи свою зарплату, так. Дивіться, просто. я вам скажу так, якщо ви прийшли і ви реально не шуткуєте, а робите, працюєте, я не говорю робити день і ніч, я говорю просто нормально працюєте. Ожидайте мінімум 120 тисяч в рік. Коротше, встановлюємо камери всюди, в кожному траці, то Андрій трохи тут розбирається, все, встановлює, щось там відкручує, щось там десь ховає, встановлює знов. Коротше, кожен трачок вже нарешті буде з камерами. Можна буде лайв дивитися, де трак їздить. Правильно, Андрій? Про що ми будемо сьогодні говорити? На нашому каналі нарешті будуть якісь гості. Гості. Це Перші гості? так, Були, перші да? гості. Павло і Максим, які відкрили компанію, страхову компанію, називається U-Trust. U-Trust Agency чи U-Trust Insurance. You Trust Insurance Trust Agency. Insurance Agency. Дуже цікаво, в загальному цікаво нам буде, як в ролі інтерв'юерів, просто послухати, дізнатися ще теж дуже багато чого нового, тому що дуже багато в загальному є моментів, які не всі люди розуміють в страховій. Тобто навіть ми тут по сьогоднішній день багато чого дізнаємося, чогось нового. І зараз ми постараємося більше такої інформації витягнути з Максима. Почнемо з того, що Максим розкаже трохи щось взагалі про себе і так про Павла. Ну, дякую, по-перше, хлопці, що даєте можливість сьогодні сказати слово. Мене звати Максим, з України, Вінницька область, вірніше. Місто там поменше поруч. А в Америці я з 17-го року. І в страховому бізнесі знаходимось разом з Павлом з 18-го. Швидку поправку зроблю, от багато хто каже страхова компанія, то ми все ж таки є агенція. Да? Принцип співпраці з нами – це якщо до нас прийшов клієнт, якому потрібно страховий продукт, беремо ми його інформацію і повертаємось, і вже працюємо з нашими страховими партнерами, щоб здобути там найкращий офер по кращій ціні, який підійде там тобі по твоїм потребам. Да. Тобто посередник між компанією, місточок, да. і агенцією, І клієнтом. Да. Клієнт, ми і страхова компанія. Окей. Часто, тільки це скажу, і ми повернемося до твого першого питання. Часто клієнт каже, а чому я не можу піти напряму в страхову компанію? А чому я мусю через тебе йти? Можливо, так дешевше буде. І якщо ми говоримо про логістику, про transportation, то це практично неможливо, тому що 95% компаній, вони тільки працюють через таких посередників, як ми. Якщо ти дзвониш напряму компанію Canal, вони тобі дадуть, можливо, наш номер і скажуть, дзвони їм, і все. Скільки часу зробити ліцензію? Ну, від А до Я. Вчитись треба, вчитись. А скільки часу у нас зайшло? В мене забрало 2 місяці. На самом деле це просто Це чисто- середнє. Це середнє. Так, це підхід, Да, от хто час. любить вчити. Тут засісти трошки треба, да? Це як на CDL здати, да? Щось типу такого плану. Напевно, трохи важче. От як ви думаєте, як Ну, ви? я не знаю, Я По CDL треба на траку їздити ще не? Це просто скучна тема. От все, що там ця ліцензія, ці всі правила, закони, там як мінімум там на CDL, я думаю, там трак, машина. Їздиш, там крутиш, да? Да, Пікає, якщо ти сигнали. знайомишся завжди ти якби зустрічаєшся. Тут ти проходиш через скурпульні різні теми, такі занудні по страховій. Що таке там BOP, General Liability, там якісь приклади розбираєш. І, в принципі, все те ти на практиці потім виходиш і не використовуєш практично. Окей. Ну, дуже мінімум прям. Добре, ти получаєш цю ліцензію і ти вже можеш бути страховим агентом, правильно? Так. Тобто ти маєш цю ліцензію і ти йдеш в якусь компанію, яка співпрацює вже з цими такими страховими компаніями, правильно? І ти вже звідти можеш брати, вже домовлятися і шукати полісі для різних тракових компаній, так? Тобто
Окей, в мене тоді наступне питання. Ви зараз шукаєте, наприклад, якихось оцих агентів, які би працювали з вами і допомагали траковим компаніям там страховим? Так, тобто в нас є відділ продаж компаній, і в нас сидить команда, які є ліцензовані агенти, які вже на нашій на нашій стороні продають від імені вже нашої компанії. Приходить до вас така людина, має всі ліцензії там в різних штатах, наскільки я розумію. Перший рік роботи. Як думаєте, скільки максимум і мінімум вона може заробляти? Які умови, наприклад, саме в вашій компанії? Саме наші всі секрети розказуємо. Дивіться. А якщо може хтось подивиться, знаєш, і такий опа. Якщо ви хочете бути потенційно. Насправді ми завжди шукаємо талановитих агентів потенційних, беремо хлопців. Головне мати ліцензію і здібності, талант. Така агенція, як ваша, це реально про продажі. Правильно? Так. Це реально для продажі, клієнти, холодні дзвінки. Так. Куча тисячі клієнтів потенційних, які є на ринку, яких треба дзвонити, до них добитися якось і так далі. Тобто кожна тракова компанія – це ваш клієнт потенційний, від одного траку і ап, да? Який максимум? Скільки би ви могли взяти компанію з кількома траками? Максимум? Важко сказати, так. 500 траків компанію візьмете. 500 траків ми можемо взяти, без проблем. Тут просто, знаєш, коли там тракова компанія, скажімо, там 1000, там 1500 траків, по-перше, просто треба міняти деяку систему іменно обслуговування. Тобто це dedicated customer service, тобто за цю компанію прив'язується людина, це не проблема. Напевно, і не одна людина прив'язується. Ціла команда. Це командна робота. З компанії там 50-100 траків до 500 великої, сильно різниці в обслуговуванні, чи як ми будемо займатися пошуком страхового продукту, різниці великої немає. Сильної, мінімальна дуже. Тому, в принципі, я не бачу проблем, щоб ми там взяли 500 траків. Добре, повертаємося. Скільки може отримати зарплату страховий агент? Просто така тема, ніхто навіть не знає. В принципі, в нашій компанії продажники на комісійних процентів. Я, можливо, наведу якусь середню цифру. Нормальний стандарт – це щоб продажник перший рік заробив $40,000. Це така середній показник. У гіршому випадку... Це без досвіду. Так, це без досвіду, це взагалі новий агент, який дає середній нормальний результат. Good. А якщо це агент з кращими здібностями, талантами, ця цифра може бути подвоєна потенційно. Якщо це агент, який чуть-чуть не виходить, але він старається, вчиться і все одно хоче побудувати кар'єру, це може бути цифра менше, близько 30, 25, 30 Тобто підписує агент з компанією траковою policy, він отримує якийсь процент. Процент від продажі. На наступний рік, якщо цей клієнт залишається з вами, то той агент знову отримує той процент, правильно? Так, в цьому і унікальність. Це бізнес-книжка, як ми вже вчили. Так, бізнес-книжка, в цьому є унікальність взагалі цієї ніші. Тому що подивитися на реалтери, які там дома продають, кожен рік йому треба нового клієнта. А тут ти реально просто будуєш свою книжку. І ти перший рік просто приходить хлопець, ліцензію отримав, досвіду немає, не просто страховки. Взагалі, молодий хлопець не знає, як продавати. Якщо він виходить на зарплату 40 тисяч перший рік, якщо він виходить реально, то значить в нього є можливість, здібність на 40. Значить, на наступний рік він вийде на 80. Тобто він вже 40 має, бо він потенційно. Тих 40 він цих 40, він обновляє їх практично. Я не знаю, я би сказав, що втрата клієнтів, це 99% ти обновляєш книжку свою. Хтось зараз з бізнесу до 10%. Це вже як в вашому, наприклад, вашій компанії вистроєний також customer service, правильно? Бо тому що переважно ті агенти, такі як ви, інші компанії, зв'язуються з тим клієнтом, який вони вже обновили за 1,5 місяці до ренювалу. Протягом цього часу, я б сказав, дуже холодно відносини підтримують. І хоч якісь питання, вирішити ще щось, вони такі з тобою, вже нормально, вони іншими клієнтами займаються. А вже коли тебе ренювал, то зовсім по-інакшому людина. Елдоні треба. Так що отут
ця людина, яка от закрила на 40 тисяч, на 100 тисяч, неважливо, мусить підтримувати тих самих клієнтів протягом року, щоб їй легше було закрити їх знову на коли реню. Фактично так, да. Але як ми, компанія, яка про якість, про продукт, це для нас obsession, да, тобто ми залежні від того, щоб дійсно наш клієнт був happy. І тому ми будуємо систему в компанії, тому що ми хочемо, щоб наші агенти росли, щоб класний заробіток мали, і щоб компанія від цього мала користь. А тому, от, наприклад, компанії, які в нас 10+ треків мають, вони всі мають dedicated account manager, тобто є друга людина, ліцензована, професійна, досвідчена, яка додатково стоїть ще, тобто агент перший, аккаунт-менеджер, і потім ще базовий customer service, який робить там сертифікати, такі дуже щоденні таски, miscellaneous, аккаунт-менеджер, які трошки більше, і вже якісь стратегічні питання, там якісь конкретні дуже великі зміни по полісі, ви почали там займатися іншим бізнесом, переїжджаєте в інший штат, хочете вирости в 2 рази, тоді вже ви ці питання з агентом вирішуєте. Паша поїхав сауну робити, а Макс, дивіться. Фул сервіс. Ви ж до нас гості. Коротше, Макс дуже любить готувати. Пробує зробити від, що він вміє щось. Але то вже дуже гарно виглядає. У мене стейк, сіль, перець, розмарин, тмін або одне із них. І при жарці масло сливочне, хороше. І все, це. І правильна прожарка і хороше м'ясо. Да. Ну це коли ми будемо жарити, да. Піджарив, перевернув, і масло і якби корочку ми маємо зробити хрустящу, але в той же самий час вона має бути сочна, і масло і дає смак і соковитість. У мене був друг ще з України, якого я знав досить непогано. Він працював в страховій агенції, така як в нас зараз є. І в нього була стабільна робота, він гарно. Ти тут в Америці, так? Так, да, він же тут в Америці, він їздив на нормальній машині, в галстукі, в костюмі. Скільки він заробляв? На той час він мені показував, він любив трішки хвалитися, і він мені показував пейчек десь приблизно там 10-12 тисяч. Це в тиждень чи в місяць? Це в місяць. Місяць. Не його бізнес. Це не його бізнес, він просто 2 роки пропрацював агентом. І коли це було? В якому це році ще раз було? Це було в 17-му. В 17-му. 12 І для мене прям це великі гроші були. Зараз це нормальні гроші. Знаєш, зараз водії траків, вони зараз заробляють приблизно десятку. До 10 тисяч доларів в місяць. А то був 17-й рік. Вау. Да. Плюс він в офісі. Спить вдома. І Тебе це вразило? Да, мене це вразило, але якби я на секунду уявив себе на його місці, і я ні, це якби комп'ютер, це офіс, це там щось нажимати, щось там. Це для розумних хлопців. Це хлопці, які шарять з цифрами, бумаги. Це велика відповідальність, якби ні. Давайте ще трохи поговоримо, бо мені здається, практично ніхто про це не знає. Тракова компанія, іде потім страховий агент, а потім іде. Що далі йде? Я то знаю, але ви розкажіть, що далі. Страхова компанія, як воно йде, бо тому що ніхто про це не знає. Особисто я не знав це, поки з вами не познайомився. Є клієнт ABC Logistics, тракова компанія. Він прийшов до нас, або ми прийшли до нього, і він каже: хлопці, нам потрібна квота. Ми зібрали всю його інформацію, яка нам потрібна, зробили аплікейшени, розвертаємося і йдемо вже до наших страхових партнерів. І тут вже є два методи, як ми до них йдемо. Є страхові компанії, з якими ми працюємо direct. Це значить, що між нами, між U-Trust і страховою компанією, як Progressive, є прямий контракт між нами і ними. І ми напряму йдемо в них, там беремо квоту, чи то через онлайн якусь систему, чи відсилаємо імейл інформацію, і отримуємо квоту. Але таких компаній мало насправді. Скільки? Прям там декілька. На пальцях можна порахувати. Їх на одній руці можна відкрити. А може тракова компанія напряму піти до того? До страхової? До Progressive. До Progressive? Так, це буквально 2-3 компанії, які дозволяють, щоб тракова компанія йшла напряму.
Чому не дозволяє? Взагалі структура тої компанії це зовсім кардинально відрізняється, як в основному всі компанії. Тобто вони зразу, в них є і відділ, там вони обслуговують, і відділ продаж. Ну і все є І все. компанії, і вони виступають як банк, тобто там просто вони йдуть туди, і в них свої затрати, знаєш, на обслуговування. Ну, це таке дуже рідкісно і, напевно, не дуже сильно вигідно. Ну і правильно? через це прогресія Да. висока ціна. Ну, в цьому і є логіка в клієнтів, що я піду напряму в страхову компанію і отримую дешевше, або вони краще знають. І, на жаль, це невірно. Це міф, тому що, зруйновано, це да? зруйнований міф, тому що там на Basic Customer Service в прогресиві тобі можуть прям дуже все наламати дров. Ти можеш попасти на класну людину, яка тобі все чітко пояснить. Ну це менеджер десь тільки так. Да, але на базовому рівні їхньому ти навпаки ти не знаєш, що їм казати. І клієнти часто попадають. Потім, коли щось станеться, покриття нема, ще щось. Тобто вони розраховують, що вони отримують якусь персоналізацію, якісь кращі поради, але навпаки вони це взагалі навіть близько не отримують. Коротше, це те, що агент має робити. Страхова компанія, прямо яка вже тобі дає полісі, вона зацікавлена в тому, щоб потенційно вона не розбиралась з твоїми проблемами. Да? Я на них дивлюся, ці страхові компанії, це практично як фонд, там не знаю, як назвати, якісь інвестиції, тобто в них карман, пул. Гроші є, вони пробують заробити якісь гроші. А там затрати часу на обслуговування клієнта, цю головну боль слухати, там One Unit Account, цей тракіст буде дзвонити, плакати, чому в мене так дорого, чи чому так погано. Вони цим не хочуть займатися. Їм краще заплатити якийсь відсоток, і агенти це роблять. Саме в тракінгі це так працює, і тому саме багато страхових компаній вони обирають зовсім другу технологію, бізнес-процес, як вони хочуть співпрацювати з поговоримо про цю другу. І це 90% це саме так робиться. Тому окей, наприклад, є така компанія, як Northland чи Canal, класні компанії відомі американські, які спеціалізуються в логістиці. І от ми не можемо до них напряму піти. Нема такого. Агент, от зараз я доходжу. І ви так само, як клієнти, ви тракова компанія, ви не можете позвонити там Northland і сказати, що гей, ми хочемо застрахувати. Вони вас відправлять до таких, як ми. І через кого ми тоді можемо це робити? Між нами і між страховою компанією є ще одна прослойка, і це, по-правильному, це називається MGA – Managing General Agent. Щоб більше зрозуміліше було, я думаю, для наших глядачів сьогодні, це андеррайтери. Це люди, наприклад, ти купляєш хату, є андеррайтер, який кваліфікує тебе, чи ти будеш здатний відплатити моргідж на хату, кредит. І тут так само, це команда, які отримують від нас вашу інформацію, ваш файл, і вони вже передивляються його і фільтрують, задають нам якісь питання, і тоді вони вже коли вони так дивляться, що можна тут кого-то взяти, вони тоді тільки підуть в Northland чи в якусь іншу страхову компанію, і там ще андеррайтер подивиться, можливо, ще в нього якісь там питання буде, і він тоді потенційно нам дасть квоту. Поки ми ще не перейшли ще далі, можемо ми, як тракова компанія, піти зразу до такої компанії? Як андеррайтерів? Ні, не можете. Вони так само тільки з нами працюють. Вони відправлять нас до вас. Ви по-любому йдете до таких, як ми. Ми по-любому йдемо до таких, як вони, до андеррайтерів. Це, процес, так? Так, кожен отримує свою частку, але, на жаль, абсолютно ніяк не можна обминути. Тут більше того, що закон забороняє андеррайтеру спілкуватися напряму з страховою компанією. Тобто він не має права, якщо хтось знає, де це закон. Не дуже цікаво, правильно? Я хочу, щоб ви їм приводили клієнтів. Система така, але він не має права десь дзвонити, там, де може допомогти продати агенту. Тобто, якщо в нього немає ліцензії, ти не маєш права дзвонити і говорити. І от страхові компанії, чому це вигідно, моя особиста логічна думка, тому що ми беремо всю брудну роботу на себе, розбираємося з цими незадоволеними клієнтами, їхніми прайсами, чому дорого, тобто, страхові компанії вже не витрачають екстра додаткових багато ресурсів на customer service і ось цю чорну роботу. Вони порахували, що їм легше віддати все в руки такі, як нам, і краще платити за це процент і не мати діла з того. І так само андеррайтери, вони роблять якусь частку для страхової компанії, вони так само, є багато агенцій, їх прям сотні тисяч, мільйони, мабуть.
різних. І тому є кращі страхові агентства, які розуміють, що вони роблять. А є такі самі, які там прайс, хімічать, скорочують, фрад якийсь інколи і буває, часто бачив. І тому страхові компанії із цими не хочуть мати діло. Тому є ще й цей додатковий андеррайтер, який вже фільтрує інформацію, відбирає краще і Давайте їм less headache. Тепер давайте перейдемо трохи до такої теми, як оці, знаєте, типу, часто я чую, хочуть попробувати U-Trust, наприклад, хочемо попробувати якусь там ще страхову компанію, і завжди кажуть, будь ласка, не блокуйте нам ринки, чи як то правильно, я навіть до кінця не розумію, але розкажіть трохи більше, що це означає, тобто не блокувати ринок. Дуже часто таку штуку чую. Це класне питання. Це хороше питання. Взагалі от система так побудована, що той агент, який перший, так можна сказати, звертається до страхової компанії, він, той, хто перший зайшов на цей ринок, співпрацює з цією компанією, вони блокують. Тобто, коли інший агент зі сторони десь заходить, починає квотити тебе, то той, скажімо, там канал Insurance чи Norton, в залежності скільки траків, він заблокований. І вони тому говорять, що вибач, ми вже співпрацюємо з одним агентом, все, тобто, на жаль, ми тобі не можемо дати квоту. І тут є якби і плюси, і мінуси. Плюс в тому, що я, допустим, працюю, я відправив всю інформацію, там, вашу компанію зробив аналіз, overlook, подивилися, відправили. І якщо ви ще з якимось агентом працюєте, то це не буде такої каші, що там 2-3 агента йде в одну компанію, я по одному об'яснив, другий по другому, третій по третьому. Тобто для страхової компанії, для них легко. Вони отримали один submission, вони з цим працюють, тобто не буде там поток різних submissions йти. Хоча тут також треба ділити, де там один аккаунт, один трак, і де фліт йде, да? Тобто більше траків. Там, де фліт, в основному на всі компанії вони блокують. Де пару траків, то може бути таке, що може бути таке, що там duplicate submission. Тобто і ми відправили ще хтось, і вони квоту або тому дадуть. Но дуже часто це пересилають назад імейл, що хлопці, ми отримали другий submission, там є водій, в якого нема 2 роки сидів, на жаль, ми робимо деклайн і для тебе, і для того, see you next year. Це сама велика проблема, да? Що коли ми заслали інформацію, І ще потім. ви нам дали одне. Можливо, ми з вами ще порозмовляли і щось, якісь зміни зробили, і ми відправили. І дали ви, наприклад, шанс другому агенту. Якщо ви дали всю ту саму інформацію, і той заходить з тою ж самою інформацією, окей, це, скоріше за все, не буде. Але не зробив ті маленькі зміни, правильно? Да. Ті, що ми вже там обсудили, наприклад, з вами. Але якщо заходить друга інформація, і вона інша, інші водії, якісь інші цифри, щось інше, це потенційно може створити велику проблему. Особливо, чим більша компанія, тим більше це може бути проблема. Тобто на більших компаніях, більше об'єми, детальніше дивляться на все, розбирають, і це дуже сенсорів такий спад, тому Тут треба вміти просто працювати. Інколи, у нас такі випадки були, ти відправляєш інформацію, і в тебе є один водій, де менше 2 років CDL, і ти відправляєш його отримати квоту, ти розумієш, що він не проходить, по цих guidelines він не проходить. Це не фліт, пару траків, тобто вони більше так, по книжці йдуть, по закону. І можна просто об'яснити, сказати, дивіться, ми розуміємо, там в нього нема 2 роки CDL, але якщо ми платимо зараз определену цифру, якусь суму, і якщо потрібно, вони його звільнять. Тобто, скажіть, яка буде квота, яка буде цифра, і якщо потрібно його уволити, він краще поміняє просто водія. Ти так зробиш, об'ясниш, тобі дадуть квоту. Другий агент піде, відправив, дайте квоту, вони одразу роблять деклайн, і якщо ти зробив деклайн в системі, все, ти вже другого варіанту в тебе немає. Тільки на наступний рік ти можеш опять попробувати. Physical damage. Ну що за physical damage? Ну тобто, наприклад, вашу компанію візьмемо, да? Компанія Load and Go, орієнтована на операторів, да? Приходить до вас новий оунер, і ви зобов'язані йому надати auto-liability. Тут винятків немає, бувають різні хлопці, там схеми сірі придумують, все це неправильно. І карго покриття, тобто карго, auto-liability, ви ставите його трак на свою полосі, воно тут покривається. Якщо аварія, водій розбиває свій трак, він не має розраховувати на load and go, 100%. що ми покриємо 100%. його трак. Правильно? Відповідальність, яку він наніс 100%. людям, ще комусь, Відповідальність, він під вами, ваша страхівка відповідальна. Вантаж
везе під вами, ви відповідальні. Physical damage, якщо то його трак, він за нього має бути відповідальний. Окей. Да, це грань. Ви за це відповідальні, а то його відповідальність, то його трак, якщо він робить сам мейнтенс на ньому, доглядає за ним. А він має, якщо хоче, це добровільно. Павло розпочав з того, що auto-liability – це те, що закон хоче. Cargo – це те, що брокер хоче. Physical damage – або Це те, що банк да, хоче. або це, да, я хотів сказати, це або те, що банк хоче, а якщо банка немає, то це особисто твій вибір. Якщо ти Ти хочеш. можеш не мати, правильно? можеш не мати, Трак виплачений, ти не Він не обов'язково мати. не зобов'язаний. Це- Тому, да. типа, можна там економити 1000 баксів. Навіть якщо і не А виплачений. товінг куди входить? Physical damage. От, Тільки водій, physical. овнер немає. Каже, в мене трак, я виплачений, не хочу мати, він physical damage. Це може бути А правда. потім товінг, так? Навіть коли ми 20 говоримо за тисяч. оунера, коли ми говоримо там автолайабіліті, покриття на груз, це те, що от ви, як тракова компанія, ви несете відповідальність під своїм іменем за лайабіліті, за груз. Чи у вас оунер працює, чи то просто водій, нема різниці, це дві лінії, які ви обов'язані мати. Люба із них, якщо у вас немає, у вас просто бізнесу немає. Тобто Добре, ви не а хто- несете. А от коли оунер-оператор, в нього є, він працює на вас. Є поняття взагалі, от в день аварії чи на час аварії він був on dispatch or not. Тобто він працював на вас, чи він просто поїхав в Walmart, Дуже щоб масло міняти, і в той час він зробив аварію. І тут питання: а хто тоді несе відповідальність? Так. На самом ділі ви несете пряму відповідальність, бо ваші DOT MC номера наклеєні в нього на дверях. Ну коли йде от питання по аварії, йому потрібно мати. Нам все рівно, чи є physical damage, там трак спалив, згорів, розбився. Це його проблема. Якщо він добровільно сказав, мені не треба, тоді вибач, візьми відповідальність на себе і розбирайся. Ну от, якщо він переїхав людину, якщо він вбив когось, не дай Бог, хто тут несе відповідальність? І тут ділиться, якщо він on dispatch, з грузом вашим їхав, чи за грузом їхав, це ваша компанія несе відповідальність. Але це ж liability, чи? Це ваша liability. Да, це ваша liability. А якщо ні, якщо він просто кудись їхав, він повинен мати таке поняття є як non-tracking liability. Тобто це автолайабіліті також на 1 мільйон, але це чисто для овнер-оператора. Скільки коштує? Вона дуже дешева. Вона дуже дешева. На average можна сказати десь 2,5, хоча чисто автолайабіліті це до $1000 навіть може. В рік, да? В рік. В рік. нас є 1000 таке. баксів, оце 1 мільйон може покривати. Гонорів ми всім робимо. Ви навіть про це не знаєте. Кожному оунеру, який приходить від вас і каже, Ну, Ні, чекайте, але- чекайте, моє наступне питання. Ви займаєтесь, ви робите такий physical damage овнерам? Так. Ви їм допомагаєте, ви їм розказуєте, класні квоти підбираєте, да? Сюди. Ти поки все по скрипту. Ну, на самом ділі, тут навіть питання не то, щоб овнеру вашому зробити, щоб йому допомогти. Тут відповідальність, якщо в нього немає, хтось повинен заплатити 1 мільйон. І вони підуть на наступну, в кого є гроші, це підуть до вас. По закону не обов'язані ваша компанія покрити. Ну, воно це в суді вирішується, це затратно, 1000 роки проходять, тому все рівно ваша компанія, вона по федеральному закону несе відповідальність покрити абсолютно будь-який клейм. Іншурансна компанія. Будь-який клейм до 1 мільйона. Винуваті ви, не винуваті, це вже суд розбереться. І друге питання, був той водій на полісі? Не був. Був той А трак що- на полісі? Не був. А що потім водію буде після того? От вбив він людину, да, на трасі. Що йому після того потенційно може бути? Нічого чи як? Тут діло, якби, питання суда, якщо будуть він судити проявив по декілька халатність. статтях, правильно? Не Так. будуть судити. Пам'ятаєте того хлопчину, мужика, Колорадо? який переїхав, А, там 100 років йому дали. А, да, в Колорадо, в брейкі так. щось там. Так, відказали. так. Потім вони зробили апіл і на 10 років вроді посадили. Практично не його була вина, але він проскочив оцей, як він називається, runaway чи цей. А. Проскочив, і ти міг, ти professional driver, ти знав, тобі треба зійти. І його судили чисто по тому. То, що там мейтенс не був зроблений, це вже тракова компанія. Там їх судили, там тих судили. Я там- би Всі не вигрібають, нікому не приємно. Тут, щоб всі розуміли, шукати якісь схеми, то вже все продумано за копати під вас вони вміють, і вони люблять. І от чому трошечки це друга тема, але от, наприклад, коли ціна формується для клієнта, да, є багато факторів. Штат, вік народження, точніше вік і дата народження, вартість траку, паркує, да? бізнесу, де паркується, дуже багато факторів. Але одні основних це ваші лосрани, це попередні виплати, які робили страхові компанії, на ваші акциденти. А друга це ваш safety score, це ваш DOT. Тобто
тобто, якщо водій їде, там якийсь спінінг получив, да? Так. І на наступний рік страхівка росте, то це цілком реально через те, що він получив там ще 100%. декілька. 100%. Тобто сейфті, оцей скор дуже рішає на ціну страхової. Дуже Да? сильно. От Сьогодні спінінг, а завтра на 1000 дорожче. Страхова компанія Вони пробує все знайти ці фактори, Не потягнути за що. Так, що будуть identify, да, по-англійськи, ідентифікувати, от, де потенційно, який оцей алгоритм, який це діло часу, коли буде аварія. До речі, от пам'ятаєш, ми були на цій конференції, MCA Conference, і представники з одної страхової компанії сидять і вони говорять, просто ділилися, якби вони своїм клеймами, аваріями, і він говорить, розказує за одну компанію, яка треба їм зробити кенсел страховки. Треба зробити кенсел, тому що там якісь були вайлейшени, проблеми були. І буквально десь до кінця дня він приходить, яка аварія. Їде трак, на переїзді поїзд збиває. По яким причинам, я не знаю, збиває і там пасажири, щось 2 чи 3 людей було ще в тому тракі. Вроді один погиб, і там як воно закінчилося, я не знаю. Тобто та людина, яка реально создавала ту цифру, дивилася, вона дивиться, і от інтуїція говорить, щось неправильно, нам краще відказатися. Просто не встигли. Але тут чому вони ще прикопуються до сейфті, до DOT, да, вашого, це тому що, приклад, да, там нова компанія, власник взяв пару оунерів операторів, вони йому наробили вайлейшени, спідінги по мейнтенсу, да, там резина десь лисовата, там лампочка не працювала, там він на англійській не міг говорити, оунера пішли, оновлення страхівки, ціну йому загнали там за 20 тисяч за трак, і він в шокі, чому, не можу поняти, в мене все чисто. Тому що страхова, цей перший фактор, це Павло пояснив, що це всі речі, які можуть спричинити акцидент. Другий момент, чому інколи компанії так паряться за safety score, це тому що якщо потенційно трапляється клейм, йде діло до суда, вас починають судити, а plaintiff attorney, це той лоєр, який буде вас судити, щоб вибити з вас гроші, він буде використовувати все, що він знайде, щоб зробити з вас була аварія, і сейфті, ваш сейфті це public information, і це номер 1, що вони підтягують і кажуть, дивіться, і там не було, да? І рано чи пізно мала трапитись проблема. І це для того, щоб це просто дуже великий воспомагательний водії теж розуміють, речах. що їх не просто так тракові компанії чарджать, там 200 Тепер- доларів, 300, 100, що там, ми будемо гроші там заробляти. Ні, це потенційно компанія потім буде вигрібати нормально. І того ми завжди вам говоримо, не спідуйте, дотримуйтесь правил безпеки, слідкуйте за мейтенансом, тому що дивіться, які потенційно проблеми можуть бути. Маленький акцидент, $1 мільйон, ви собі підете в другу компанію, а пацани нехай вигрібають. Це реальні речі, це ми не розказуємо зараз якісь там де. Знаєш, вони підуть в іншу компанію, все одно це все на рекорді в них теж є, і це не так буде. Хтось знайомий з вас Warner Case? Тракова компанія Warner. Бачили, що там водій по логбуку щось неправильно їхав, машина заїхала і там на 100 мільйонів судили. Так, там вони проіграли суд і Бернер, 90 мільйонів сказали в траковій компанії виплатити тій сім'ї, так сказати. Ну от хто не знає, от історія, ви можете загуглити, це там взагалі зрив в інтернеті. Трак їде в Тексасі, їде собі спокійно, нікого не нарушає, там спокійно їде. З настрічки сторони виїжджає машина, попала на Black Ice, на льод, і вона перелітає через бордюр і попадає під цей трак. І розбивається, і там, вроді би, дитина погибла. Поліція приїхала, все подивилися, нещасний випадок, поліцаї зробили такий вердикт, що тракова компанія, not at fault, не його вина, він їхав, нікого не трогав. Але суд пройшов, я не знаю, це в якому році, 11-му році вроді була ця аварія, чи в 14-му, це там роки воно зараз йде. І от буквально півроку тому десь, якби був вердикт, і тракову компанію засудили, і вони проіграли суд на 90 мільйонів. До речі, liability скільки в нас? 1 мільйон. Ще треба 89 з кармана заплатити. Можливо, в них більше, тобто Я так тому я зробив. Це новий ріл. більших тракових компаній є практика, щоб вони там мали 5 мільйонний ліміт liability, 10 мільйонів. Є.
компанії, але все одно в них явно там 90 мільйонів. Такий відсоток, я думаю, от Ви основного- думаєте, ця компанія була self-insured? Вона є self-insured. Вона там є, там 100% є. Ми не знаємо деталі, якби там є і self-insured, і так далі. Але по факту 90 мільйонів. І ти дивишся за що? Де вони, на чому вони проіграли? Що ця страхова компанія violated its own policy. Вона нарушила свою політику. Політика говорить, що там, якщо драйвер там один, другий, третій раз якийсь violation, там logbook violation, ми його увольняємо. От ваша є політика в компанії. Якщо ви самі свою політику нарушите, you're liable. Ми відповідальні. Ви несете відповідальність. По суті, ну це так грубо звучить, один, другий, третій раз, все, ви повинні звільнити цього водія. Ми самі це придумали. А вам жалко там, ну ще там один new шанс. А вони то не розуміють. Вони то не розуміють, то ніхто не розуміє. Ми кажемо, у нас є company policy, we cannot do it. А вони кажуть, come on, man, you owner, just go around it, you know. They don't understand, вони не розуміють взагалі от сущність цієї полісі, для чого вона зроблена. Ці компанії, бути не власником компаній, мати своїх асистентів, зробити класну кар'єру, правильно, розростись і заробляти вже не 120, там, скажімо, $500,000. Реально заробити $500,000? Так, це реально. Це... Я щось не то роблю в цьому житті. Ну, це воно так є. Щоб ви не розуміли, агенти, страхова компанія, немає ніяких юнітів на дорозі, правильно? У вас немає availability, як в нас є в тракової компанії. Може бути агент, якщо він дійсно класно знає свою роботу, сидіти, понятно, що треба вкалувати, правильно? Ти не можеш піти, так ти кажеш, дай розірвати Це не гроші. 5 годин в день працювати, да? Це треба... Так, це тобі вкалювати, це в тебе вкалювати, я вам навіть об'ясню як, я вам покажу на ділі, 2 телефона. І буває третій ось до, і ти вкалюєш. Чого ти вкалюєш? Ти приходиш додому, тебе повинна і сім'я теж розуміти, що ти на роботі теж. Буває, воно незручно, в суботу дзвонять. Понімаєш? Цього ти не об'ясниш чоловіку, в суботу дзвонять, тобі треба підняти трубку. Я говорю, як є. Якщо ти не піднімеш свою трубку, хто ж другий підніме цю трубку? Він знайде другого агента, яка це буде робити. І той, який підніметь. Я скажу саме головне. Якщо ти сюди прийшов, строго по причині заробляти гроші, тебе хватить максимум на півроку. Максимум на півроку. Чого? Тому що, якщо твоя цель заробити гроші, ти портиш своє ім'я, ти портиш свій trust, ти портиш absolutely everything. Якщо в тебе дійсно є цель, і ця цель допомогти такому, як ви, помогти, не залежить, якщо у вас 100 траків, як в вашому випадку, чи один трак, це різниці не должно бути. Це є клієнт, який ти должен до нього відноситися, переводю свої голови з англійського на українське, with respect. Ти должен його уважати, ти должен його цінити. Якщо ти це будеш робити, працювати в його інтересах, ти забудешся шукати клієнтів, вони тобі будуть дзвонити. Головна ціль – заробити ім'я. Коли ти заробив ім'я, завоював ім'я, тебе все буде добре. А якщо твоя цель – заробити гроші, ну йди стак якийсь продавай чи що, ну сюди не приходь. Це бачите, напевно, звідти хат витікає. це було. Дійшли до Hot Springs. Ми ж не знаємо, як добратися. Походу, треба річку перепливсти. І тоді, можливо, на тій стороні буде тепла вода. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте наші відоси. Ми все це бачимо. Кожен ваш комент бачимо, відповідаємо, любимо. Дуже цікаво дивитися, що ви думаєте про наші відео. Це прям дуже сильно нас мотивує і допомагає нам знімати щось наступне. Не забувайте про наші соціальні мережі. Слідкуйте там за нами також. Буде весело, думаю, не будете шкодувати. Так що до зустрічі.